Молодь – рушійна сила держави. Аби налагодити діалог між молодим поколінням та владою, визначити курс розвитку молодіжної політики на теренах краю та обмінятися досвідом. На Закарпатті провели дводенний форум. Ми розуміли, що молоді потрібно комунікувати, молоді потрібно десь збиратися, десь ділитися якимись думками чи ініціативами. І от саме форум – це от така хороша можливість дізнатися щось нове від інших представників там різних молодіжних організацій, так і поділитися якимись своїми думками. Окрім того, ми розуміли, що потрібно трошки актуалізувати роботу в напрямку розвитку молодіжної політики в межах нашої області. Розробка молодіжної політики дозволить розвивати країну на рівні територіальних громад, адже саме у молодих людях – ключ до перспективної держави. Кожен мусить робити щось на своєму місці по максимуму, і я дуже сподіваюся, що молодь наша, яка є активною, яка є, має купу ідей, яка має енергію, яка має бажання розвиватися за допомогою нас, таких проєктів, як «Поверла», буде мати можливість отримувати нові знання, нові навички, тренінги, нову методику реалізації певних місцевих проєктів для того, щоб себе розвивати, для того, щоб ставати активними рушійною силою змін в своїх громадах. Головна мета форуму – інтеграція молоді у суспільно-політичне життя України та, як результат, розвиток громад. Найважливіша ідея сьогоднішнього заходу – розробка молодіжної політики на рівні громад. Немає сумніву у тому, що процвітання громад ґрунтується на силі молоді. І навпроти, нехтування потребами молодих людей невідворотно приводить до занепаду громадами. Україна стала свідком того явища, коли молодь, на жаль, була окремим прошарком суспільства. Наше завдання полягає в тому, аби надати вам необхідні інструменти, можливості для формування потужної молоді в громадах. Близько 2 мільйонів молодих людей з початком повномасштабної війни покинули територію України. Як зазначила заступниця директора департаменту молодіжної політики, потрібно зберегти молодь Україні, аби вона в свою чергу зберегла та розвивала рідну державу. Ми зі своєї сторони маємо зробити все можливе для того, щоб сформувати освічене, конкурентоспроможне молоде покоління, яке в подальшому буде забезпечувати впровадження всіх ефективних реформ і також брати активну участь у відбудові нашої держави. Міністерство зі своєї сторони дійсно приділяє дуже велику роль у розвитку молодіжної політики і підтримці різних ініціатив молоді. На заході представниками молодіжних рад перспективним молодим людям дали можливість поспілкуватися та обмінятися ідеями задля розвитку області, залучення партнерів та втілення в життя ідей та проєктів. На Закарпатті зараз у нас немає такої великої кількості молодіжних просторів, і тому робота в цьому напрямку для нашого регіону, зокрема, дуже цікава. А в деяких громадах є невеликі молодіжні хаби, молодіжні простори, які успішно функціонують, тому ми вчора почули якісь такі цікаві приклади, то я впевнена, що зможемо все ж таки створити якийсь такий простір на рівні області, до якого ми зможемо долучати представників з різних територіальних громад. Закарпатська обласна військова адміністрація активно співпрацює з молоддю та забезпечує їм платформу для цього розвитку. Ми очікуємо готовий проєкт, ми очікуємо прохання, де і чим потрібно допомогти, де потрібно вам знайти місце, щоб ви зібралися, де потрібно вам підтримку медіа для того, щоб висвітлити вашу діяльність, які контакти вам потрібні з якими країнами або громадами в інших країнах, щоб ви могли з ними комунікувати. Все, що вам потрібно, вам треба принести готову пропозицію або прохання, або звернення для того, щоб можна було на нього відреагувати. Загалом захід зібрав близько 80 учасників – представників молодіжних рад та хабів, що функціонують на теренах області. Молодь украй активна, а головне – готова працювати на благо громади, області та країни загалом.
стратегії розвитку, тобто ми стараємося виконувати всі в нашій громаді і стараємося завжди чути молодих людей різного вікового аспекту. Тобто це молоді люди від 14 до 35 років, це і молоді сім'ї, і працюючі, і учні. Молодь – це той рушій, який буде брати активну участь у відбудові повоєнної України. І так само молодь показала, що вона активно вже допомагає у відбудові та допомагає нашим військовим. Загалом форум тривав 2 дні. Провести такий масштабний захід задля мотивації молодих людей вдалося завдяки проєкту «USAID Говерла» спільно з Закарпатською обласною військовою адміністрацією, благодійним фондом «Центр громадських ініціатив» та молодіжною радою при Закарпатській ОВА.